Доброго ранку, Олена Георгівна. Сьогодні я буду розповідати вірш Тетяни Майданович «Прощання з початковою школою». Травень гілочку бузкову літо подає, в нашу школу початкову ми в останній йдем. Нашій школі початкові кажемо «Прощай!» Нас, дорослих, тільки в гості, ти з цих пір чекай. Перший клас ми йшли не сміло, нас звали батьки. А тепер в середню школу підем залюбки. Будем вчительку найпершу завжди пам'ятати, бо вона як сонце вміла вчить і зігрівати. Вже квітує за порогом літо і літа, вже готує всім букети, осінь золота. Та нові книжки і оцінки, поруч п'ятий клас. І години для навчання, і для свята час. Травень гілочку бузкову літо подає, в нашу школу початкову ми в останній йдем. Нашій школі початкові кажемо «Прощай!» Нас, дорослих, тільки в гості, ти з цих пір чекай. Дякую, що подивилися це відео. Хорошого дня, хорошого настрою, Солі привіт, до побачення!